Для кріплення балона використовується отака шайба. Вона попадає повністю отвором з балоном, але є один нюанс. Треба, щоб під нею було плоске дно. Дно я перерихтував. От шайба ця пристає по площині, щоб ніде грязь не попадала, воно не вигнивало. В процесі перерихтовки збився ґрунт, фарба, його зачистив. Розвівся спеціальний акриловий лак, двокомпонентний. Не лак, а ґрунт. Зараз я ним прогрунтую, він дуже швидко сохне. Повністю. Повторю процедуру зсередини так само, там теж фарба позбивалась. В обов'язковому порядку, щоб машина не гнила. Воно більш-менш було якось естетично, то бажано тут по кругу його провести. Ґрунт сохне дуже швидко, зараз він підсохне, я його ще раз мазну, зсередини зараз ще повторю процедуру.